Пан Тарас Кузьо, який дивиться на все збоку. І от як, підсумовуючи загалом нашу першу частину програми, які висновки, як і що Україна має дієво запропонувати на нормандському форматі, аби це не була капітуляція, аби це не була поразка, щоб це була перемога України? Ваш висновок. Ну, я почув, що президент Зеленський має конкретні плани. Це були ваші слова. Конкретні плани. Я хотів би користати цей момент, запитати двоє депутатів «Слуга народу». Один, другий представник партії. Але... Ну, перепрошую, я це не знав. Добре, представники чи депутати «Слуга народу», будь ласка, скажіть нам всім, користуючи цей майданчик, і нам скажи конкретні плани, бо я їх, не, як фахівець, як експерт, їх не знаю. Будь ласка, користайте момент. Дозволь. Ми чекаємо. Сказав Роман Сереняк, що їде президент Зеленський задавати запитання Путіну. Правильно? Тобто, як такого плану немає, ви це день, на сьогоднішній день конкретні плани. Скажи конкретні плани. На сьогоднішній день це є перші кроки. Саме так. Їде задавати питання конкретні, по конкретних позиціях, відповідно отримувати відповідь. Їде задавати відповідь гвалтівнику, доки ти мене будеш гвалтувати. Василь Мока, нормально ви додасте. Ну, ми почули від президента чотири пункти. Ми почули чотири пункти. Полонених всіх обміняти. Має бути серйозне перемир'я, не фейкове, контроль над українським кордоном з Росією, тобто повернути його, і місцеві вибори. Тобто чотири пункти, які важливі для Володимира Зеленського, він про це сказав. Значить, дивіться, конкретний план такий. Спочатку змусити Путіна сісти за стіл переговорів, яких він уникав. Є. Другий план. Україна їде туди з позиції такої, що в рамках Мінська, в якому ми зараз рухаємося, можливий алгоритм подій виключно такий, що спочатку виконання безпекового компонента, який включає в себе розведення сил і засобів дзеркальне по всій лінії розмежування, подальше розмінування території. Конкрет би не підірвався, якби це розмінування у Станиці Луганській до кінця було проведено, як другий етап розведення сил. Третє – виведення повністю військової техніки збройних формувань за межі території України. Четверте – це за посередництва наших міжнародних партнерів контроль за україно-російським кордоном, тому що я, відповідаючи на ваше запитання, поки Україна не буде контролювати території тимчасово окуповані, там жодних виборів місцевих не відбудеться. Далі. Далі. Я не є прихильником мінських домовленостей. Я вважаю, що там є слабкі речі, там нема Криму взагалі. Це слабкий момент. Там черговість виписана таким чином, що вона не в інтересах України в багатьох моментах. Третє – це те, що там передбачається особливості місцевого самоврядування Донецької, Луганської областей, окремих районів. І знову ж таки, хочу для всіх нагадати, у нас парламентсько-президентська форма правління, і без парламента цей закон пролонгований не буде. І це також той інструмент, насправді, ви який це правильно ми можемо... говорите, але чи погоджується з тими словами пан Зеленський? Я ще дуже важливий момент хочу сказати. Дозвольте, я закінчу. Закінчити, будь ласка. Це той план, з яким їде Зеленський. Це не план, перепрошую. Ну дивіться, я розумію... Це повторення, що Порошенко також мав подібні плани. От, це нічого нового. Тепер дивіться. Приїжджає Зеленський туди. Путін приїжджає з російським сценарієм капітуляції України, на який ми не погоджуємося. Що відбувається далі? Далі констатуємо нежиттєздатність мінського і нормандського формату, і тоді в нас з'являється аргументована позиція по відмові від мінського угод. Бо якщо б ми станом на сьогодні в односторонньому порядку пішли на відмову від мінських угод, завтра зняті би були санкції проти Російської Федерації. Завтра. І нас би звинуватили у зриві переговорного процесу.